Добрий день. Раптор, знаєте, наші критикати, всі А він лишився з мені до якого-то року, до суполяку приїхав. Він нікому сказали вчителька, піти той челем за ковбайці, і за бойці нікому не кажіть, бо значить готанку. За то вони мовчали. А потім, коли він побачив, як приїхали ці самі СБУ, там були тут. І все таке не хотіли показувати. А він каже, я знаю, основна дорога, вона називалася іподром, бо вона така продовгаста. З одного боку поляків, з другого боку. А я кажу йому, а звідки ви знаєте, де поляки, а де наші? Та каже, на поляках якесь то броня лишилося, щось таке, або черевики, або шурки, або щось таке лише.
одна нова була і друга стара. Ось мені сказали поляки. А потім ще був там ксьонс священник, і він на школу вони накидали стільки стягів. Великий такий чорний ще пластикували, то він всі їх благословляв і цілував поліцію. Ти йому кажеш про роботу, що там робить, а там у нас правда. Вони так поставили, скажуть, чому ж ваші вулиці не копають? Не копають, мави не копають, бачу не копають. Чи Велле Юрія Заліда, коли саме поляки робили розкопи. І той пан магістр, вони звали поляки керівника, пан магістр, він показував гудзики військових. І вони збирали в чорні великі такі поліетиленові мішки, ті кісточки. І тоді поляки казали, оце ось наші, а то ваші, кажуть. І це тоді, коли, значить, був начебто вже кордон між Україною і Росією. І цей кореспондент захотів поїхати подивитися кордон. А мій син, значить, працював в кооперативі, була в його розпорядженні НИСа, така мікроавтобус. Він, значить, пана Залітача возив дивитися на кордон. На дорозі заїхали сюди, подивилися, як тут були з розмірами. Ні, розкопки проводили поляки. Ну, наші поляки, але в основному тут поляки робили, і вони показували ті гузики, там шматки навіть військового поляки. Вони розшукували, куди купали тисячі гривень. До сусіда приїхали спасатися від німців. От, їх відразу відділили на три групи. Одна з них загинули тут, другі в Старобільську, і ще десь на чи в Катині. Катині був. Катині. Я не знаю. Три міста, так. Три міста. Кати. Опа, цікаво, хрест, Магендовід. Хрест, цей, зірка, всі символи. Железо зробили, що? Ну це поляки зробили, как бы, ну, ми розрішили, що вони там, і вони зробили, і нам. Слухай, так, є що походили. А? Дівочка, чи є вільність вулиці? Ось, покажи, он, прізвище. Покажи, Кость, покажи, де. Хаткевич. 38-му году.
приїхав. Хоткевич, вот он. Да. Ну, єдине, що треба не живійка, щоб була. Ні, це ж спеціально. Це може, це ж... Пройдеш час і все. Да, да, вообще да, да. Пройдеш час, нічого не залишиться, обідно. Прибігло. Да. Нержавійка ж була. Та по що, тут, не, тут же не в нержавійці. Это специально такое, так, чтобы создать такое впечатление, так, как сказать, не впечатление. Вот это Петро Григорович, что он привозил какую-то рідину, что так было, и находил Хоткевича. А ну, знайдите, сейчас, сейчас. Главное, Гнатина сама знайдет. О, главное, Гнатина знает. Осин, Осин, Гнат Мартинович. Можно мне написать? Та я просто боюсь, що у нас. Воно чи воно свіже, да? Да. Може, свіче. Що, що? Свіча, вона свіча. Багато. Тут кітарі. Там написано запис. Чи зробити? Треба було б зробити. Є? Як запис? Так, так. Вірня. Йозеф Чех. Старенька, але вона була зв'язковою з УПА, з усіми, хто, кому треба було. Я думаю, чи не завдяки їй мені передали папірець цей з адресою моєї мами, коли вона вийшла. Із того, з тюрми. Бо пані Дучемінська мала зв'язки з сім'ї. Козакевич. Козакевич? Козакевич. Де-де? Тадеуш. Ага. Козакевич? Ага. Со мною чоловіка так зробити. Щось вони тут так поплутано все. Будинок відпочив. Де? Отам? Угу. Отам, що там свічує. Кошмарно. Да.
Ну, розумієте, як не дивно, а морців поховали дійсно в такому затишному місці. А хто ж його запустив? А хто чого не знає? Він не сколотав, але це Ігор, це економ кадри. Не те, що кадри ці виключі поки що. Зміш, просто електр там буде засняти. Ну, підключиш його там, в високому. Зміш, це зарядку треба. Що це правильно? Із СБУ чинів. От, коли і? Тут було... І? Ну, нічого. Нічого? Нічого, да, не вбило. Ну, ось і так. Ну, це вже, правда, не КДБ, але ж КДБ українське, так би мовити. От. Тоді тут... Було, ми слышали. Така краска, це жахливо. Це, ну ви ж художник, ви ж мистець, ви ж повинні це відчувати. Розумієте, що є такий момент. Ні, от тут 40. Ага. А, це ж так, що 40, от плесне. І пізніше. І, значить, що наші вже тут були. І тому так вони розширили, щоб поляки з того боку. Яку музику ви кажете? І по другій для дороги, посередині, каже, ваші, а з кінця то наші. Ну, і так то їх поляк казав. А це тому, що їх потім привезли, а тут вже зайшли. І так це робили. Перепоховати. Собі перепоховати. Ну, собі. Бо не знаєш, де вона йде. От коли я не знала, я де мій брат зробити. Як він загинув? Ну де він? Ну що з ним таке? А тепер знаю, що він є. Прізвище схоже. Та прізвище схоже. Я все
от що там, де Балабу поховали, да? Чи ні? Ні, це не там. Це в цьому місці, це цвинтар. Тут же так на скосе йде. Бо там за цими будинками. А, я за. Там Олексіївка, що є. Так, оце вони новий корпус збудували і так не збудували, а це тут вони живуть. Дивіться, скільки капусти, моркви, капусти, всього. А петрушка, пастернак. А пастернаку там нема. Щоб французи ще дивились. І було понад 300 писанок. А це директор ще. А це моя Марічка, двічі приїхала до України. Не в буквальному сенсі. А, пан Василю. Так. Ага. Дякую. Будь ласка.
Ми теж хочемо пробувати. Ми теж хочемо пробувати. Що ти такий, у тебе каравай? Височанський, домашній. Ну, молодці. Прошуємо вас. Так. Віктор Юрійович, будь ласка, посаджитесь. І, будь ласка, займіть ще місце. Почесні гості. Так, будь ласка. Це що, Мушко грає? Музичному святі на гостину Догната Хоткевича присвячено четвертому міжнародному конкурсу виконавців на українських народних інструментах імені Гната Мартиновича Хоткевича. У святі беруть участь почесні гості. Галина Гнатівна Хоткевич, донька Гната Хоткевича, викладач музики у місті Гренобль, Франція, почесний член журі. Віктор Юрійович Мішалов, керівник канадської капели бандуристів у місті Торонто, Канада, заслужений артист України, член журі. Володимир Миколаєвич Єсипок, народний артист України, голова Національної спілки кобзарів України, член журі. Богдан Іванович Яремко, професор кафедри фольклору Рівненського державного гуманітарного університету, член журі. Віра Миколаївна Асадча, викладач, художній доцент Академії сідайте там. Культури. Віра, Віра, пані. Ні, ви спустя. Дирижент фонду національно-культурних ініціатив імені Гната Хоткевича, директор конкурсу Кость Петрович Черемський. Кость, давай, ти теж. Давай, Кость, сідай. Представники Харківського літературного музею, населення, дітки, члени фольклорного гурту «Височани», учні Південно-міської середньої школи номер 2. Дякую всім, хто прийшов сьогодні на наше свято. І сьогодні вперше, на жаль, немає з нами, куди ти пішла? Але він є, він з нами. Наш дорогий
Петро Григорович Черемський. Душа нашого музею. Скільки життєвих сил віддав він відродженню, пам'яті. Щирий, відвертий, справжній, небайдужий, полум'яний. Він згорів як зірка. Віддав себе служінню рідній Україні, рідному місту. Вклоняємося вам, дорогий наш Петре Григоровичу. Пропоную вшанувати пам'ять про Петра Григоровича Черемського хвилиною мовчання. Дякую, Міша. Про рідний Харків там заграє і заспіває наша гордість, сім'я Шакунів є у нас у Високому. Михайло Шакун. Пам'ять про Петра Григоровича. Заповіт спільні радощі волі, нас з тобою у світ проводжали до полі. Голос чую здаля, і душа молодіє. Харків доля моя, приїхали на славетну землю. Славетна вона тому, що на цій садибі, в цьому будинку, жила видатна багатогранна людина. Письменник, музика,
неперевершений майстер бандурного мистецтва. Композитор, актор, режисер, історик, педагог, художник, громадський діяч, інженер-технолог. Людина – наш земляк, який є видатним сином нашої України, який прославив нашу незалежну батьківщину. Його творчість стала яскравим спалахом на тлі мистецьких та літературних пошуків і досягнень ХХ століття. Ім'я цієї людини – Гнат Мартинович Хоткевич. Коротким, трагічним, сповненим негараздів було життя цієї людини. Але він ніколи не пристосовувався, не був в компромісі з сумлінням. Доля не була милостивою до Гната Мартиновича. Маючи визначний літературний та мистецький доробок, він не отримав від нової влади нічого, що мало б полегшити існування йому та його родині. Лише на 53-му році життя він придбав у селищі Високе під Харковом недобудовану хату. І ось зараз ви знаходитесь тут, на садибі Гната Хоткевича, біля його будинку. Пам'ять про Гната Мартиновича ми вшановуємо саме тут завдяки його молодшій доньці. Галина Гнатівна, будь ласка, займіть місце у журі. Вам слово. Його молодшій доньці, композитора і педагога Галини Гнатівни Хоткевич. Зараз вона живе у Гренобі, у Франції. Але вона народилася в цьому будинку. Тому кожного року вона приїздить до свого любого Високого, на її батьківщину. Народилася. Люба Галина Гнатівна, надаємо вам слово. А ти де родилась? Там, коли були маленькі. Там, коли були маленькі. Там, коли були маленькі. Розповіла про те, що мене приводить сюди на рідну землю, що мені вже в серці то важко, але раніше і не викажу. І от я скочила, бо грав пан Михайло Шукун на бандурі, а мені згадалося, що пан і двоє панів Шукуни і Марина, їхня сестра, починали отут, коли ще музею не було, але ще мрія про музей, то приїжджала Богдана Стандара сюди і викладала їм. І от тепер, прошу, хто не бачив, то подивиться, то така. Коли вони були маленькі? Фото, коли вони були маленькі. Вони самі сміються, от стоять, що ми такі були. І от такі малі, от бачите, як виростають. Ну так виростають всі наші дітки. І вони і будуть ось будувати оце нове, що нам так потрібно. А що інші започаткували, започатковували і вірили, як мій Гнат Хоткевич. Йому казали, ну що ви, Гнате Мартиновичу, повертаєтесь до Каганця, тобто до бандури. Він там все добивався, щоб бандура якось визнана була. Ви в день, в вік електрики ви повертаєтеся до Каганця. То бачите, він так повернув цю справу від Каганця до цього часу. Ну а тепер ще піде далі і далі. От. А я бачу, що погріб стоїть. Оце погріб той, що й був. Історичний. Не було цього дерева, не було цього села, це було поведе нам картопельку дали сіяти, бо це було відрізане, відрізане, коли батька арештували. І звідси було видно перші літаки німецькі, що нападали на Харків, і ми з братом лазили сюди на погріб і дивилися, аж в Харкові ви бачили ці виблиски, бомби падали. От така, бачите, історія. Якась вона незвична, а погріб стоїть. Погріб зберіг. А погріб такий самий. От, я так радію вас усіх бачити. І ну, просто вимовити не можна. Ну і це, звичайно, запам'ятовується назавжди.
Велика вам подяка усім і всім працівницям, бджілкам таким дорогеньким, котрі тут працюють, печуть, доглядають, стережуть і завжди з таким запалом пишуть мені листи, і ми одні других так підтримуємо і чекаємо гостя. От, так що чекаємо і вас надалі. От такі бувають моменти. Дуже-дуже дякую. Дякуємо. Шановні члени журі, почесні гості, хто хоче ще сказати декілька слів, будь ласка. Прошу вас, Віктор Юрійович. Не словом, а ділом. Віктор Юрійович, завжди у високому. Це для мене буде честь. І з далекої Канади. Так, і в Австралії, і всюди, знаєте. Для мене буде честь на приємність тут знову бути з вами. Це для мене, як би сказати, є ці мусульмани, які до Мекки бігають, а я сюди до високого, знаєте. І то, як би сказати, знаєте, як пропустити, знаєте, таку нагоду сюди прийти до хати, до музею. Я так дивлюся, знаєте, і всюди, як би сказати, маленькі такі речі, які мені спогади якісь приносять назад, знаєте. Це якраз у мене дядько, вона там Мартинович вчився, і він подібну садибу мав в Австралії. Я пам'ятаю, коли я до нього приходив на уроки, то урок у нього був 3 години, знаєте, а потім я виходив на садибу, мені розповідав про Гната Мартиновича, про життя в Україні, про всякі такі різні речі, про історію України. І так воно так сталося, що ось я приїхав на Україну, і для мене якраз стаються ці спогади, ці казки, ці думки стають живими і мають цю нагоду це бачити. І бачите тепер, знаєте, звідки вся ця методологія, звідки вона прийшла. Все тут. Це якраз за маленькі такі речі, знаєте, ці тумбочки, цей погріб, знаєте, які я подумав, о, і Григорій Іванович тако подібно, тако було, а звідки він, знаєте, таке зробив, знаєте, це, як би сказати, знаєте, такі маленькі такі нюанси, які були. В усякому разі хочу сказати, що цю ініціативу, що Галина Гнатівна зробила, що тут якраз живий такий центр, я дуже її підтримую. І ми з паном Василем будемо тут допомагати, щоб трошки більш бандур тут були. Правдоподібно будуть з Канади бандури, але будуть бандури. І Бог вас чує, пане Вікторе. Багато буде, але і скоро буде. Бандура є. Пан Василь все розуміє, тільки трошки важко йому по-українськи сказати, знаєте, бо він практики мовної не має, так як я. Це перший раз він мав нагоду приїхати на Україну. Це його предки виїхали з Тернопільщини в 1901 році. І він зараз понад 250 бандур зробив вже. Фактично майже всі вони харківського типу. А зараз каже мені, знаєте, пан Василь, що він стільки енергії набрав з цієї подорожі на Україну, що він ще 250 зробить. Шановні друзі, для кожного бандуриста, кожного кобзаря це є святе подвір'я. Так сталося в історії, що розвиток нації дуже пов'язаний з мистецтвом, з культурою. І є такі представники культури, як Гнат Хоткевич, який стоїть над велетнями української культури, бо він займався мистецтвом кобзарським. А кобзарське мистецтво – це є, як кажуть науковці, первинне мистецтво, яке живить всі останні види мистецтва – театральне, образотворче,
ну і інші види мистецтва. Так, колись було багато кобзарів в Україні. Потім їх винищили. Винищили інструменти. І так і загинув і такий велетень, як Коткевич. Але поступово, поступово, якщо б він зараз в нашій уяві появився, він би побачив, що все ж таки його справа, ну, вона жиє, і дуже багато послідовників його справи є таких і аматорів, і професіоналів, які продовжують кобзарську традицію. Ну, і от такий яскравий представник серед нас, як Віктор Мішалов. Можна перелічувати дуже багато-багато прізвищ, але це найголовніше, мені здається, що коли він був один, або їх було кілька таких людей, які підняли кобзарство на рівень мистецтва, між іншим, кобзарське мистецтво – це є термін, який ввів Каткевич, науковий облік, то їх було кілька. Зараз багато і науковців, і захищають дисертації, і є виконавці. Можливо, можливо, менше людей зараз опікуються саме тим напрямком бандурного мистецтва, яким займався Каткевич, але ми надіємося, що нас буде більше і більше, і в майбутньому пам'ять і ті досягнення, що зробив він, буде розповсюджуватися більше і більше по Україні і по всьому світу. Дякую за увагу, вибачайте, що можливо. Дякую. Я схвильований і мені дуже приємно, що я на подвір'ї нашого славетного українця Гната Мартиновича Паткевича. І мене хвилює те, що я сиджу поруч із його донькою Галиною Гнатівною. Але я би хотів передати вам щире вітання, я думаю, від моїх волинян дорогих, бо я працюю в Рівненському університеті. Вам низько вклонитися за те, що ми разом тут спільно згадуємо нашого славетного Гната Мартиновича. І мені ще приємно тим, що я якісь міри причетний до вивчення творчості і життєвого шляху Гната Мартиновича, оскільки моя дружина Надія Анисівна Сопрун, вона присвятила моток свого життя дослідженню і вивченню творчості Гната Мартиновича Паткевича і захистила дисертацію і видала монографію «Гнат Паткевич – музикант». І я чув її відгуки, її переживання з тими матеріалами, які вона вивчала в архівах. І тому це особлива мій стан особливий, тут перебуваючи серед вас. Звичайно, все це я передам своїй дружині. І я вірю в те, що кобзарська справа, його вся витяжна діяльність Гната Мартиновича Паткевича, вона буде передаватися молодим поколінням, вони будуть вивчати, буде ще не одна дисертація, і кобзарство, засноване і підтримане Гнатом Мартиновичем Паткевичем, буде звучати на нашій Україні і в світі. І такі шановні люди, як пан Василь з Канади, майстер славетний, і Віктор Юрійович, і Константин Петрович, бо він перейняв від батька ту енергію і силу організаторську у твердженні дальшого продовження дійсного конкурсу виконавця на народні інструменти імені Гната Мартиновича.
буде продовжуватися, буде звучати бандура і інші інструменти. І я з радістю дякую за те, що я тут серед вас, дорогі харків'яни. І мене теж буде підводити або отримати мою наснагу на далі роботу з вивчення української народної інструментальної музики. Дякую вам і мені приємно. Дякую. Я хочу сказати, що пані Надія співпрацює з нашим музеєм. Вона завжди висилає нам свої твори. І всі твори Супрун Надії є у нас. Вона пише нам листи. І я вас дуже прошу, передайте вітання від високого пані Надії. Будь ласка. Слово надається викладачу Академії культури, Харківської державної академії культури Осадчій Вірі Миколаївні. Будь ласка, Вірі. Я вдячна вам за підтримку. Я кожен рік намагаюся сюди приїхати, тому що як кожен рік наступає весна, як кожен рік пригріває сонечко і природа знов розвивається, так ми і повинні приїхати сюди. Чому? Тому що тут починала розвиватися та сама потужна гілка української культури, яка не вщухне ніколи, поки, як то кажуть, будуть колядники співати, поки будуть грати на бандурі, поки будуть писати писанки, доки буде жити український народ. Я хотіла сказати, що Гнат Мартинович Хаткевич належить не тільки Харківщині, тому що тут він жив, мав будинок, сім'ю, а належить і всій Україні, бо він дуже багато зробив для України взагалі. І мені хотілося б довго не говорити, а так як я від Бога маю голос і дуже люблю народну пісню, я хотіла б вам заспівати баладу, яку я почула з голосу західної української співачки з Карпатського села Рахілі Руснак. Я думаю, що це балада, вона трошки довгенька, а багато з вас листовички мене будете слухати. Але мені здається, що в словах цієї балади ми почуємо не тільки про минуле, а про те, що відбувається з нами зараз. І, може, це буде задане те питання, яке турбує багатьох з нас. Де ми, хто ми, де ми йдемо. А вже тому сім рік буде, а вже тому сім рік буде, як той жовнір гаєм блуде, як той жовнір гаєм блуде. Приблудився до дубочка, приблудився до дубочка, на дубочку зозулечка, на дубочку зозулечка. Ти зозулько сивенька я, ти зозулько сивенька я, ненько моя рідненька я, ненько моя рідненька я, виведення з цього гаю, виведення з цього гаю, бо дороги я не знаю. Бо дороги я не знаю. Я вже діток згодувала, я вже діток згодувала, краю не видала, краю не видала. А як сяду на ялину, а як сяду на ялину, бачу гаю половину, бачу гаю половину. А як сяду на йоблозі, а як сяду й на йоблозі,
бачу жовнір три дорозі, бачу жовнір три дорозі. Першо підеш та й заграєш, першо підеш та й заграєш, друго підеш заспіваєш. Друго підеш, заспіваєш, третє підеш та й заплачеш, третє підеш та й заплачеш, оцяйненьке не забачиш, оцяйненьке не забачиш. А ні отця, ні родини, а ні отця і не родини, плаче серце, мов дитини, плаче серце, мов дитини, воно плаче, знає чого, воно плаче, знає чого. Нема правди не від кого, нема правди не від кого, нема правди та й не буде, нема правди та й не буде, за кей жовнір гаєм блуде. За ке жовнір гаєм блуде. Дякую вам. Дякую. Дівчата. Чомусь на кобзі грать, щоб не стогнати на цій землі розстріляних прозрінь. А де ж твоя вітчизна? В закордоні, в Сибірах, у Карпатах стоїть вона в очах твоїх, мов доля. Вродливий, статний і легкий, мов сокір. Серед усіх цвітах ти думав про високе, якого в тебе вже не відберуть. Було б своєї стежки дотоптати, вночі збудили зло вороже, встань! Про що вони хотіли допитати? Яких їм ще, крім пам'яті, ви знаєте? Не скажеш долі, повертай голову, а вік летить, мов твій локомотив. Але бринить і грає огринову твоя струна, твій бік, твій мотив. Коли Господь нас виліпив із глини, він домішав ще віри і біди. Дай Боже дітям вірності галини. Малої доні, Ната Галеді. Не зрадить тільки біль нас, батьку, брате. Продовжай, діти, степу й верхови. Чомусь на кобзі грати, щоб не вмирати на цій землі невизнаних провин. Шановні гості, у нашому музеї працюють гуртки. І зараз ми надаємо слово фольклорному гурту «Височани». Керівник цього гурту – Роденко Таїса Павлівна. Будь ласка, дітки. Давайте привітаємо. Привітаємо. Дорогі мої малята, любі хлопчики і дівчата, нумо-нумо поспішайте, зиму сиву проводжайте, люту зиму проводжайте, весняночку зустрічайте. Благослови, мати, зиму проводжати, зиму проводжати.
пташиним гілька бавляє. А вже ясне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять. Журавлі курликають та летять, та летять. Ой, ти, сонце, матечко, присвіти, присвіти, а ти, земле, матінко, уроди, уроди. Весна, весна. А я стану на дуба, викличу голуба, а ти голуб зауде, а той дощик піде. Щоб земля добре родила, треба її кашею запросити. Ай-ай-ай, дівчата, ай-ай-ай, кашу варити. Гоп-гоп-гоп, гу-ту-ту, вари кашу круту. Добавляй молочка, нагодуй козачка. Добра каша з молоком, добре бути козаком. А на нашій вулиці парубки і хлопці заховали горсі каші у дубові колодці. Діти, ну, мов ліс ряс топтати. Хлопчик, ряс, ряс, Бог здоров'я дасть, дасть. І ще будем топтати, чорна дорінки дати. Весна, весняночка, прийди до нас подоляночка, розби хмари снігові, розби мости крижані, посій квіти запашні, приводь пташки голосні. Веселенько сонце сяє, летять птахів цілі зграї. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, як сіють тьма. Ось отак, так сіють тьма. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, як росте мак. Ось отак, так росте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, як цвіте мак. Ось отак, так цвіте мак. Чижику, пташка маленька, скажи нам, як ріжуть мак. Ось отак, так їдять мак. Світить зоря, світить ясно, іде весна, іде красна. Як махнула вербичкою, розлилася водичкою, як писанку покотила, зовсім вмерла зима біла. Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Піде весна лугами і лісами, вкриє землю килимами, зіллям різним заквічає,
врожаю багатого нам побажає. Хай теплом людей зігріє і здоров'я нам навіє. З рідним словом, що зростали, звичаї не забували. Я хотіла сказати, що цього року гурт «Васичани» перший раз взяв участь у нашому дитячому фестивалі «Крокове коло». Ми бажаємо нашим «Васичанам» далі брати участь у фестивалях і перемагати. Побажаємо їм? Дякую. А зараз ми хотіли б це діти «Височанської школи». Оце скільки у нас у Високому всього народилось дітей у 2000 році, скільки у першому класі. У другому класі 12 дітей, що класний керівник навіть не має класного керівництва, тому що дуже мало дітей. А зараз ми хотіли надати слово директору Риуцькому В'ячеславу Вікторовичу. Давайте. Педагогічний учнівський колектив Васильчанської школи імені Героя Радянського Союзу щиро дякує пані Галину Фаткевич за підтримку творчо обдарованої молоді та впровадження українського народного мистецтва. Ну, щиро дякую. Від школи вам подяка за те, що музей має можливість показувати фольклорні програми в школі. Ми багато програм показуємо, і осінь, і зимові свята, і Миколая свята проводимо, і Стрітеня, Веснянку. Ось школа, діти інших старших класів, які не мають змоги посещати наш гурток, ті хоч подивляться, як наші діти можуть виступати. Діти, які відвідують гурток при музеї Гната Хаткевича, вони всі знають. Дуже дякую. А моєю такою невеличкою відповіддю була би нагода, ось поки тут дітки, може тим, що їх немає, передати їм мою книжечку якраз про цю хату, про те, як коли я була такою маленькою, як ви, жила в цій хаті. І як тут і на погреб лазили, це ви чули, я на цей погреб лазила. І я вам всім дарую по книжечці, будете читати з батьками. Може, пізніше, щоб вони не замерзли. То всі будуть дітки мати книжечку. Дякую вам. Дякую вам, директору школи. Дуже дякуємо за те, що ви відзначили. Довго тужить сумна пандура про тіла у старій землі. Якусь невідому зажужу навіває та пісню. Надаємо знову слово нашій гордості, гордість Високого, гордість музею Хаткевича, родина Шакунів, Олег, Михайло і Марина. Сьогодні вам грають Михайло і Марина. Привітаємо. Тріо бандуриста. Так. Мариночка. Thank you.
чорні її вуса. Може, гляне дівчина руса, чи Катюся, чи Гануся, чи Маруся. Хоч підтоптаний, та все ж оженю. Зовсім то не хлопіт, що всі друзі оженились, а я досі хлопець. Підключу я чорні вуса, між дівчат поважно пройдуся. Зовсім вилізчу, не журюся, чхать мені на ту біду, зовсім то не клопіт, що всі друзі оженились, а я досі хлопець. І тут і я чорний, ще було в родині, що Катря не витримала таких складних умов і переїхала до Москви до своїх дядьків. І так сталося, що троє дітей залишилися в родині Гната Коктевича, а Катря перевідала в 1916 році дітей у Каневі, а в 20-х роках діти виїздили до Москви, Євген залишився жити з мамою, а Тетяна повернулася до Харкова. Коктевич і Галичина. Самий рідний період в житті Гната Коткевича. Перший же рік перебування на Галичині Коткевич створює легендарний гуцульський театр. Це були прості гуцулики, які пасли отари овець на полонинах. Вони були неграмотні, тож Гнату Мартиновичу говорили, що в нього нічого не вийде. Як же вони ролі будуть вчити, якщо вони навіть читати не можуть? Але вони вчили ролі на слід. Він читали ролі, а вони їм запам'ятовували. Цей театр прогремів по всій Галичині і Буковині, об'їздив 69 міст і користувався дуже великим успіхом. Піси для них писав сам Гнати, такі як Олекса Довбуш, історична річ, практикований Довбір, Гуцульський рік і інші. На Галичині Коткевич. Там розетка десь є ще там, вище. Там, ну, відомо. Зараз гляну. Цієї кімнаті немає. Та батарейка закінчилась. Так я заряджаю просто. Ми бачимо його твори. 300 картин олійними фарбами намалював Гнат Коткевич, перебуваючи на Галичині. Людина з такою своєрідною душею не могла пройти мимо квітучого схилу, мимо дерев на березі річки. Він чув шум смерек, він чув передзвін каміння на черемощі. І все це він відобразив зі своїх картинах. Вони зберігаються у Львівському національному музеї, а частина картин зберігається уже у Харківському літературному музеї. І ми плануємо відкрити виставку цих картин Коткевичу. Я вам не сказала цікавий факт про Коткевича. Після четвертого курсу Гнат Коткевич, який навіть не був членом студентської громади, але завжди був у вирі всіх подій все життя, за що й постраждав. То після четвертого курсу, коли Гнат Коткевич прийняв участь у студентських заворушеннях, то був виключений з інституту протягом 2 років без права поновлення у числі декількох тільки студентів і він. У числі 8 студентів Гнат Коткевич був виключений із інституту. Ми бачимо там перелік документів по відрахуванню і довідка про вибуття. Але Коткевич був людиною з гумором, і це завжди йому допомагало. Тож, як він згадує, бандуру під руку і до Києва шукати Миколу Лисенка, якого зроду не бачив. Уявіть собі. І ось у цей час
Микола Лисенко гастролює із хором по Україні. Гнатко Кевич знаходить відомого українського композитора, грає йому на бандурі, співає, і Микола Лисенко відразу бере Гната Кевича до складу свого хору. Все літо вони мандрують по Україні. Продовжується потім листування між Миколою Лисенкою і Хоркевичем Лисенком, пробачте. І коли він повертається до Харкова, то йому підказують, щоб він все-таки написав прошення, щоб його поновили у числі студентів, тому що залишився один курс, тільки п'ятий. І він пише прошення. І ось там є такий документ. І як він сам згадує, інститут сподівався зробити з мене професора, післати за кордон. Ось такий він був здібний студент. І йому дозволяють закінчити п'ятий курс. У травні 1900 року він отримує диплом із званням інженера-технолога. І, як я вам вже сказала, 6 років працює на залізниці. Будь ласка, проходьте до другої кімнати. Я почала говорити про Хоркевича художника, червечок бандури, колядки і так далі. Проводив ці вечори сам. І ці вечори давали дуже велику наснагу слухачам. А з 1920 по 25 роки Гнат Хоткевич працював викладачем української мови та літератури у селі Лозовеньке під Харковом. Зараз там була агрошкола, потім зоотехнікум, а зараз сільськогосподарська ветеринарна академія. І ось там він познайомився із студенткою, вірніше, вона дуже закохалася у свого викладача Платоніда Володимирівна Скрипко, родом із Полтави. Вона так закохалася у свого викладача, що вони одружилися. Коли вони одружилися, Гнату Хоткевичу було 45 років, а Платоніді 20. Але це була така мужня жінка, така любляча жінка. Це дійсно було кохання, яке тривало не тільки за життя, але і після смерті. Ми бачимо Гната Хоткевича, викладача Харківського музично-драматичного інституту. Зараз це інститут мистецтв, там, де проходив конкурс якраз. Ось він перший викладач класу бандури. Твори Гната Хоткевича, знову теми, які хвилюють, і дослідження театру, і революція 1905 року. Але йдуть 30-ті роки, і у газетах частіше і частіше стали з'являтися ось такі заголовки. З корнем вирвати шкідливу музику. Шкідлива музика – це, вам зрозуміло, яка українська музика. Геть класового ворога з естради рок-клубу. Класового ворога, уявіть собі. Викрити і розтрощити до кінця націоналізм на музичному фронті. Звинувачення в націоналізмі – це було страшне звинувачення. Те, що і закінчилося так трагічно. Ми бачимо ось ту бандуру, про яку я вам говорила, він почав конструювати її, ще навчаючись у реальному училищі, ще підлітком. Старосвітська бандура, бандура Гната Хоткевича, але по типу його, не зовсім його, тому що це майстер уже Анатолій Пасічний, але ви бачите, що гра на цій і форма бандури відрізняється, правда, якщо з класичною порівняти, і гра на цій бандурі. Ось у нас в музеї пан Віктор Мішалов грав на цій бандурі, саме на цій. Це була така чудова гра, якщо б він мав таку ласку. Заграв, хоча б декілька акордів зробив. Юрій, іди. Де закінчиться курс, я можу ще заграти. Я пані з Харківської бандури, вона вперше. Ой, ой, я не можу. Юрій, ой, пробачте, Віктор Юрійович завжди грає в нашому музеї. Я просто сьогодні думаю, ну як же ж підійти, щоб ви заграли. А заграю. Дуже добре. Я хочу показати вам авторське свідоцтво на ізобретення бандури. Ось таку бандуру створив Гнат Хоткевич. Ми бачимо ноти гри на бандурі. Музика Хоткевича. Музика Хоткевича на такі відомі слова. А ось будинок, в якому ми знаходимося. Як я сказала, він придбав його, коли було вже 53 роки йому. Це було перше житло. Це була недобудована хата. Дуже багато сил вложила родина, щоб і садили дерева тут, і добудовували будинок. Ви бачите, зовсім інший вигляд, не такий, як зараз, тому що тут вже будовували, перебудовували. І ось родина із молодою дружиною, Платонідою Володимирівною,
Юхаткевич, а ось мама Ольга Васильівна, бачите, вже старенька. Ось, і вони всі перебралися до Високого родиною. Первісток у Платоніди Володимирівни, дівчинка Настуся, померла в 2 роки від дифтерії. Це була страшна трагедія. А ось Володимир, про якого я вам говорила, що він син Катрі Гриневичівни і Хоткевича. Він був, його виховала Платоніда Володимирівна, тому що, як я сказала, що мама була вислана за межі України і потім уже його не бачила, тільки немовлям бачила і все. А Володимир був улюбленцем у родині. І я ще хочу сказати, що коли він стане дорослим, то він стане в Харкові відомою людиною, член-кореспондент Академії науки, професор-фізик, а з 1964 року він очолить Харківський університет імені Каразіна. Він був ректором Харківського університету Каразіна. Це син Гната Хоткевича. Зараз два сини живуть у Харкові, близнюки Андрій і Володимир, теж фізики. І народився син Богдан у родині. Ось ми бачимо маленького Богдана. Хоткевич з сином Богданом. А в тисяч... Не буду казати в якому. Не буду казати в якому. Завжди кажу. А сьогодні Галина Гнатівна в нас тут присутня. А остання донька, яка народилася в цьому будинку, Галина Хоткевич. Галина Гнатівна Хоткевич. Ми бачимо її ще маленькою дівчинкою. І так склалася доля, що у 15 років вона опинилася у Франції, у Парижі. І з 15 років вона живе у Франції. Отже, 30-ті роки. Як же це пережилося? Твори не видавалися, роботи не було. Він був у списках ворогів народу. Мене лишили хлібних карток. Вода в хаті замерзає, топити нічим. Як далі жити? Як вижило цій родині? На двох дітей одна пара чобіт, щоб ходити до школи. Це було страшний час, був страшний час. І ось 38-й рік, якось воно пережилося, але прийшов 38-й рік. Лютий, глибокі сніги, не доїдеш до Високого, а чекійське авто пробило дорогу. Постанова про обшук, про арешт Хоткевича, ордер на обшук, анкета арештованого. В чому ж звинувачили Гната Хоткевича? Ну, перерили тут усе в будинку, рилися до світанку, нічого не знайшли, але повели Гната Хоткевича ось по цій доріжці, де ми з вами були щойно, і ніхто вже не бачив Гната Хоткевича. За українську пісню, за українське слово, за український театр, як наче не зовсім солідно звинуватити людину. Тож, ось обвинительне заключення. Гната Хоткевича звинуватили в тому, що він був агентом німецької розвідки. Його звинуватили у шпигунстві. Це було страшне звинувачення. Повезли його до Харкова, до тюрми на Чернишевського, де були двійні підвали, і не чути було пострілів. Ми бачимо, що Галина Гнатівна Хоткевич в 1993 році відвідала тюрму, відвідала, вивчала архівні матеріали. І 3 місяці Гнат не підписував цього звинувачення. Як же можна таке підписувати? Це ж повний абсурд був, але допити, тортури, побої зламили дух і так уже літньої виснаженої людини. Через 3 місяці, щоб його тільки лишили у спокої, він все підписав. Я признаю себе виновним в тому, що являюсь агентом германської розвідки і членом націоналістичної партії. І, як наслідок, постанова трійки НКВС про розстріл Гната Хоткевича. 8 жовтня 1938 року Гнат Хоткевич був страчений у підвалі тюрми на Чернишевського, але родина нічого не знала про батька. Галина Гнатівна була мужньою жінкою. Вона просила повідомити, де знаходиться її чоловік. Вона писала членам уряду, вона писала у табори політв'язнів. Вона не побоялась написати самому Берії, але так і не дізнався ніхто, де знаходиться чоловік і батько. І тільки в 1956 році Галина Гнатівна Платоніда Володимирівна отримала свідоцтво про смерть і діагноз, як ви бачите, кровоізліяння в мозк. Ось так розправилася влада із видатною людиною, і ось так вона обійшлася. А
вийшла це свідоцтво про смерть після ось такого документу. Отримала вона після виходу ось такого документу. Значить, відмінити постанову трійки НКВС від 38-го року стосовно Гната Хоткевича у зв'язку з відсутністю у справі складу злочину. І цей документ видався в 54-му році. В 38-му людину стратили, а в 54-му відмінили цю постанову. Ось такий абсурд на абсурді був в той час. Ось так. З видатними нашими кращими людьми поводилася влада і знищувала їх. Ми бачимо Платоніду Хоткевич у ув'язненні. 10 років відсиділа Платоніда Володимирівна у таборах політв'язнів у Патьмі, у Мордовії. Син Богдан, який навчався в семирічці, коли батько був ворогом народу, коли його стратили, коли розігнали всю родину, будинок конфіскували, зробили гуртожиток. Платоніда Володимирівна повинна була переховуватися. Він ненавидів владу за те, що вона зробила із його родиною. Тому, коли йому ще не було 16 років, почалася вітчизняна війна, і він пішов воювати у склад СС. Був схвачений у полон, 10 років сидів у тюрмі, а потім деякий час жив біля матері, яка опинилася в Західній Україні і працювала директором садиби музею Івана Франка у Криворівні. Але потім він зник, раптово зник, і по сей день він не реабілітований. Тож Галина Гнатівна привезла нам нещодавно ось таку легенду про Богдана Хоткевича, про те, що він поплив до Турції Чорним морем, і поплив він вплав, ну сам поплив, без човна, без не на кораблі, не на човні, сам поплив. Він так хотів бути вільним, він хотів вільним бути все життя. Ну і звичайно, що він потонув десь на середині, чи де, в якомусь місці моря. Але, як каже Галина Гнатівна, але він залишився вільний. Те, що він хотів, він досяг цього. А Галина Гнатівна із мамою перемандровували на захід. І ось на одній із... Вони везли у вагоні, у скринях, інструменти Гната Хоткевича, його доробок творчий. Але на одній із станцій сталася, почалася бомбіжка, а мама пішла шукати їжу для доньки і для себе. А потяг рушив далі. І дівчинка, 15-річна дівчинка Галина, яка сьогодні у нас тут присутня, дуже добре, вона з чужими людьми помандрувала долі, а мама залишилася в Західній Україні. І так вони більше ніколи не зустрілися, тому що не було, ви знаєте, всі, що раніше за кордоном, ніякого не було зв'язку. І так ні разу не зустрілася мама і донька. Так трагічно закінчилося життя Гната Хоткевича, багато горя зазнала його родина. Довгий час ми не чули про Гната Хоткевича, і коли ви навчалися у школах, правда? Але наша Україна стала незалежна, стала самостійна, і повернувся до нас Гнат Хоткевич, повернувся співом своїм, словом своїм, і ми вклоняємося йому, і вклоняється вся наша незалежна Україна. А я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні відвідали наш музей. Такі почесні люди, такі гості. Мені дуже приємно було сьогодні з вами спілкуватися. Бажаю щастя, здоров'я і запрошую вас на 130-річчя від дня народження Гната Хоткевича. Будь ласка, задавайте питання, може, які є. А скажіть, будь ласка, оце з 31-го року, з того часу, як було зроблено видання академічне творів Гната Хоткевича, з 31-го року, які твори він ще написав? Що відомо про його творчість 31-го року саме? Що він, чим він займався? Ну, головний твір – це Тарас Шевченко. І вийшли... Це до 31-го? Так. Да. Надрукувались розвідки із головного твору, наприклад, «Катерине весілля». А взагалі він багато ж, він писав і «Історію України» написав, і писав твори про бандуру, вийшли його. Він був дуже різноманітний письменник у всіх галузях, тому багато, різноманітна його творчість.
А взагалі ось Тарас Шевченко – це головний твір життя. І вийшли тільки окремі розвідки із цього твору. Тарасик вийшов. Тарасик, Катерине весілля. Ми дуже вдячні за такий гарний прийом, за гостину, за те, що гарну змістовну екскурсію, а нам треба поспішати. Ні, так Мішало ще, Віктор Мішало заграє. А Віктора Мішало. Заграє нам абонду. Віктору Юрійовичу. Ой, це така видатна гра. Я просто, ви зараз таку насолоду всі отримали. Кость Петрович, я вам теж дякую за підтримку. Будь ласка. Але ж ви сідаєте в наш автобус і концерт буде. Я знаю, ви знаєте, але в нас залишається Галина Гнотівна в Високому. Вона до понеділка залишається у нас. Це ж її будинок, вона завжди тут залишається. У нас просто пустий автобус, саме якщо можна зробити оголошення, щоб на концерти, щоб хтось заключити. Добре, хорошо. На три части розбиває. А дивіться, почитайте, що мені дві жалі. Ну, щоб
сухопіло, та Дунай своє гірло занесло, а другу часть часту побіло, землю ар'янську занесло. Ре-де-де. На чорному морю, на бистрій вигілечній хвилі. Чайці побуждає до козаків, рогатів, слова промовляє. Ой, хто з вас, браті, подомолодці, на вольні великий гріх нас віймає, що нас чорне море наступає. Повідайте, ви милосердно дали чорному морю імені отаму кошового, козацького, молодецького, не Вставайте.
улюблені Катерини Орехи. Є? Хай заголосила, хай третьому каже. Скидали передасти? Виїдете до Харкова на заключний концерт, потім що? Ну не будь вражений. Десь прибув він пропадає. Дивіться, сити гарина. Та я ніколи не люблю тобі дивитися. Давай ти розставили вашого хлопчика сьогодні. Ти мені з запорожців дружиною стане. Як то вас? Ігор, стой, будь ласка, біля галини. Стой. Я вже не люблю, я вже не кілька разів. Давай трошки помоєш. Разом поставали, коней посідали, коней перевізуляти, а тут дорожного сліпу. А в дворі чекає? Як? В дворі чекає? Тут у нас чорний вихід був. Кухня, це була кухня, це була ванна. І там черемка росла, я на неї лазила. Дай не вже, я сказала, що ви тільки 89-го році довідалися про ванну. 80? Ні, я раніше довідалася, знаєте, після того, після, скажімо, 57-го. Коли вона вийшла, і мені вперше написав, що вона мені треба. Він теж вийшов. Слава Довиченко. Іван Ярощенко. Дружина волі, бачу сараю, брата зустрічає. А не було можливості, наприклад, робити? Ні, ні, ні. Великий хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. І тоді вже я з дитиною сиділа, і якась таке, ну, отаке мені не дозволило, бо мама навіть не хотіла, щоб я сиділа. І мені всі казали, так куди ти їдеш? Можна вашу увагу? Так, я думала, що мене сфотографують боку, бо я не люблю отуди дивитися. Це не брат мій. Це мій милий, я тебе любила. Любила? Тільки не дивитися, що я не дивилася. І Катерина додому скупилася. Я до вас краще. А я вам на городу виконався. Ще раз знаю. Я і з Ігорем розпитаю. Спішіть, поки ще не беру рубля за кожну фотографію. Тоді буде нам на обід. Катерину. На обід.